Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні Бучицький районний суд виніс рішення не задовольняти позов управління праці та соціального захисту населення щодо повернення державної допомоги з малозабезпеченої сім'ї Христини Гуйван із села Костільне Бучицького району. Подробиці у сюжеті. Я знаходжуся біля приміщення Бучицького районного суду. Сьогодні тут о 10-й годині мають прийняти і винести рішення про позов управління соціального захисту Бучицької райдержадміністрації до Христини Гуйван. Бучицький районний суд Тернопільської області в складі голови судді Федоровича при секретарі Ковалівському з участю представника позивача Гонцик, відповідачки Гуйван, її представників Бахіра Чудопалова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Бучі справу за позовом управління праці та соціального захисту населення Бучицької районної державної адміністрації до Гуйван Христини Петрівни про стягнення неправомірно отриманої державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, вирішив позові управління праці та соціального захисту населення Бучицької районної державної адміністрації до Гуйван Христини Петрівни про стягнення неправомірно отриманої державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям відмовити. А ви не уявляєте, що нам прийшлося в моїй сім'ї через яку пекельну дорогу пройти шляхом до цього рішення, але мені просто не віриться, що ми це зробили, ми виграли суд, і я дуже вдячна багатьом людям, які простягнули руку доброти. Чи будете ви апеляцію? Ні, ніяких коментарів. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Зазначу, з квітня цього року у Бучичі управління праці та соціального захисту населення судилося із малозабезпеченою родиною Гуйван. За словами Христини Гуйван, протягом 3 років її сім'я отримувала державну допомогу. У серпні та вересні наші кореспонденти робили про це сюжети. Тоді заступник начальника Бучицького управління праці та соціального захисту населення Людмила Гавткович повідомляла, що допомога неправомірна через те, що Христина Гуйван не вказала у документах про наявність ще одного будинку. Сьогодні у благодійному фонді «Карітас» відкрили реабілітаційний кабінет. Відкриття приурочили до початку нового пасторального року. За словами директора благодійного фонду «Карітас» отця Андрія Марчука, у новому реабілітаційному кабінеті допомогу лікарів-волонтерів зможуть отримати ветерани АТО, самотні особи похилого віку з Тернопільщини, переселенці з Донецької, Луганської областей та Криму. Репортаж із місця події дивіться уже о 17-й годині. В нас в Карітасі буде молитва і благословення діяльності нашого фонду, наших соціальних проєктів, нашого соціального служіння. І також ще в нас буде освячення реабілітаційного кабінету, яким будуть користуватись наші підопічні, а саме люди з інвалідністю, літні, важкохворі особи, також учасники АТО і люди, які є в потребі, можуть здійснювати в нас реабілітацію. Наразі зголосилися лікарі-волонтери, які на волонтерські засади будуть надавати ці послуги. Там є тренажери, кушетка, масажний стіл. І далі вже будемо бачити, які будуть потреби люди, які будуть потрібні послуги, і вже будемо від того відштовхувати. Найперше, це будуть особи, які до нас приходять в Карітас, яким ми вже надаємо послуги, просто ми їх будемо трошки розширювати. Це проект «Домашня опіка», де їх люди одинокі, хворі, важкохворі, також проект «Люди з обмеженими, з інвалідністю, вуличні діти, мобільна робота, такі важкі життєві обставини. Якщо в них будуть такі потреби, за керуванням їхнього сімейного лікаря, ми можемо надавати їм такі послуги». О 16-й годині у Тернополі біля Катедрального собору стартує акція «Марш за свободу». Такий захід організовують відділ сім'ї та молоді облдержадміністрації та організація «Відродження нації» до Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми. Сьогодні на прес-конференції, яка відбулася напередодні, начальник відділу сім'ї та молоді Ігор Чорний повідомив, що цього року 9 жителям області надали статус потерпілих від торгівлі людьми. Кореспонденти новин поспілкувалися із директором з розвитку
розвитку громадської організації «Відродження нації» Оксаною Шлюсар. Вона розповіла, що на національній лінії з протидії торгівлі людьми, де вона працює цьогоріч, проконсультували близько 20 тисяч людей. Сьогодні наша акція відбувається з нагоди Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Ця акція дуже масштабна і приємно, що ми будемо не одні, а у Тернопільській області будуть задіяні усі районні центри, а в Україні буде задіяний кожен обласний центр, а також міста обласного значення. Це буде мовчазна хода, як волевиявлення людей, які виступають проти торгівлі людьми, проти проблеми самої і виступають в підтримку людей, які страждають від цієї проблеми. Речник рятувальної служби Ірина Крупа повідомила, що цієї ночі в області було 3 пожежі. У селі Воробіївка Зборівського району горіли залишки жнив на полі. У Тернополі зайнялося листя на відкритій території, а у Вишгородку, що на Лановеччині, горіла господарська будівля площею 21 метр квадратний. Усі пожежі погасили, постраждалих не було. Цієї ночі у Тернополі було 75 викликів швидкої допомоги, за добу 165. Надзвичайних випадків не траплялося, каже старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Госпіталізували у Тернополі цієї ночі 17 осіб. Загалом в області за добу до лікарів швидкої зверталися 476 разів. Люди в основному скаржились на тиск, температуру і біль у серці. Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин дивіться уже о 17:00. Для вас працюватиме моя колега Ірина Терлюк. Також слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ» і «Обласне радіо». З вами була Марія Котенко. Побачимось.